У Тернополі відбувся допрем'єрний показ фільму «День незалежності». Фільм відзняв український режисер Володимир Тихий. «День незалежності» є другою роботою режисера. Раніше чоловік відзняв документальний фільм «День українського добровольця». Цю екранізацію придбало британське телебачення BBC, розповідає режисер Володимир Тихий. Ідея була показати, як переживає один день Україна під час війни. Ну і, власне, День Незалежності – це був такий, така певна оптика на цю подію. Тому що воно одразу все, що відбувається в цей день, воно трохи має якусь певну особливість. Багато героїв в нашому фільмі, і вони якби з собою складають таку мозаїку українського Дня Незалежності. Кошти на створення фільму виділили із кінооб'єднання «Вавилон-13». Також фільм підтримав Польський кіноінститут, розповідає виконавча продюсерка Богдана Семен. Ми там не шукали підтримки в держави. Враховуючи попередній дуже позитивний досвід Дня українського добровольця, то ясна річ, що ми акумулювали всі ресурси, які були в об'єднання, і відправили знімальні групи знімати. На допрем'єрний показ фільму прийшов Віктор Мурований. Що мені сподобалося в цьому фільмі, це надзвичайно грамотно підібрана і музикальна атмосфера. Також хочу відзначити надзвичайну приємну операторську роботу. Вона тут на рівні майже голлівудської. 24 серпня фільм можна буде побачити у кінотеатрах України, а також його покажуть під час Одеського кінофестивалю, розповіла виконавча продюсерка Богдана Семен. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.